Хай щастить вам у дорозі, шановні пасажири. Усмішки на обличчі та радість в очах. Саме такі емоції переповнювали дітей та дорослих, які прийшли, щоб нарешті проїхатися улюбленим маршрутом у парк Оглоби. Пані Олена – переселенка з Краматорська. Жінка побачила, що працює залізна дорога, та разом із онуком Максимом вирішила прокататися. Бачили, що працює залізна дорога, і повернулися сюди. Я перший раз. А він недавно приїхав вообще до Дніпра, так що для нього це зараз буде вау. Дитяча залізнична станція відтепер відкрита. Маршрут – коло парку. Ціна – 56 гривень для дорослих і 46 для дітей. Дніпровська дитяча залізниця розпочала зимній сезон навчально-виробничої практики. У дітей шкільні канікули і приурочили це все до всіх різдвяних свят і новорічних. Особливістю залізниці у парку Голуба є те, що весь персонал від кондуктора до машиніста – діти, віком від 10 до 17 років. В мої постові обов'язки входить зустрічати та провожати поїзди, якщо мені доручив чергові по станції, та вести поїзну документацію, тобто слідкувати, скільки, о котрій годині поїзд відбирався, прибув, і скільки було вагонів в складі, яка маса цього поїзду. Зміна у дітей триває півтори години. Спочатку вони збираються у спільній залі, аби розподілити обов'язки, після чого стають до роботи. Станція паркова Москаленко дозволяє вам відправити з першої колії та слідувати по перегону. Перегін до наступної станції вільний. Кирило все дитинство катався на цьому потязі. Зараз йому 15, і він старший машиніст. Контролює роботу підлеглих і доглядає за локомотивом. Для мене це дуже цікаво, але це для мене також важка робота. Тобто вона як на великій залізниці, вона для всіх важка. Але я її виконую. Оператор огучномовець оголошує про прибуття потягу, тож час займати місця. Телеканал «Відкритий» також вирішив проїхатися дитячою залізницею. Придбали квиток та вирушаємо. Емоціями від поїздки ділиться і пані Олена. Ребенку интересно. Кстати, от сину написала, що їдемо. Говорит, ой, аж мені захотілося. Так що приїдуть, тепер з родителями приїдуть покататися. Потяг прибув до кінцевої. Час виходити. Серед пасажирів – маленький Родіон. Для нього це була перша поїздка. Дуже понравилось. Посмотреть весь парк за пару минут. Дитяча залізниця працюватиме до 14 січня 2024 року. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».